Щирі вітання в ефірі розважальна програма «Музичний дарунок». Як завжди, несемо до ваших осель позитив та радість. А наших ювілярів та іменинників вітаємо з найважливішими датами у житті. Ювілейне свято сьогодні, 16 березня, завітало у мальовниче карпатське селище Битків Пасічнянської територіальної громади до сім'ї Лумпасів. Там ювілейний день народження відзначає красивий, розумний та щирий хлопець Назарій Іванович Лумпас. Цього року іменинник є випускником, навчається у 9 класі Битківського ліцею. Вже з юних літ думає про здобуття професії, яка принесе йому добробут на все життя. Назарій – хлопець ввічливий, доброзичливий, розсудливий та життєрадісний. Так розповідають про ювіляра рідні. Тато Іван, мама Леся, брати Олежик та Богданчик, дідусь Іван, бабуся Анна, хрещені батьки Галина, Надія, Олександр, Іван та вся родина, яка сьогодні щиро вітає іменинника з 15-річчям. Назарію, рідні бажають тобі міцного здоров'я, добра, радості, яскравих емоцій, відмінних подарунків, веселих історій, вдалих днів, казкових ночей, чарівних вогнів, чудових ідей та хороших друзів. Нехай всі вершини тобі підкоряються. Знання добуваються легко. У справах переслідує неймовірний успіх, а в особистому житті панує повний порядок та гармонія. Нехай Господь тебе боронить від невзаємності і зла. Нехай дитяча безтурботність не сходить із твого чола. Нехай ніколи не міліє душі бездонне джерело. Хай в ньому родяться надії і множиться тепло. Хай певні будуть твої кроки, а небо завжди голубе. Тобі сьогодні 15 років, тож з днем народженням тебе! Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. В теплім полі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошую з радістю. Щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, теплого вина, щоб збувалися бажання. Келихи за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина.